На початку ранкової зміни пані Ольга, що працює у продуктовій крамниці, почула нестерпний крик. Разом із колегами жінка вибігла на двір дізнатися, хто благає про допомогу. Неподалік закладу свідки побачили, як двоє кремезних чоловіків лупцюють третього. Подошли, спитали, що случилось, хто такі, чому крутите, що робите. Сказали, що вони поліція, уголовний розиск. І задержують чоловіка, якого теж там всеукраїнський розиск. Ще до того, як на руках затриманого клацнули кайданки, він устиг ножем кілька разів штрикнути оперативника. Під час затримання підозрюваного у скоєнні грабежу на території місті Кривого Рогу цей чоловік вчинив опір правоохоронців і поранив оперативника. Проникаючи тут, теж десь колота різана, да? Правого бідра, да? У поліцейського поранення руки та стегна. Щонайменше кілька тижнів правоохоронець пробуде в лікарні. А ось колишній тюряжник, якого понад 2 роки розшукували за кілька тяжких злочинів, до завершення слідства перебуватиме у стінах слідчого ізолятора. Йому загрожує покарання за вчинення замаху на життя співробітника правоохоронного органу, а також грабежу. 22-річному підозрюваному загрожуватиме від 9 до 15 років за умови, що його вину доведуть. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.